Сив ракетних ударів по заводам та аеропорту на Буковині. У Чернівцях Служба безпеки затримала ждуна. Уродженець Росії, який давно проживає у місті, готував ракетно-дронові удари по критичній інфраструктурі регіону та намагався вступити до окупаційних угрупувань РФ. 36-річний безробітний чернівчанин познайомився в одному з відеочатів із особою, яка назвалася полковником Збройних сил Російської Федерації. Під час спілкування він заявив, що є прихильником політики Кремля і запевнив співбесідника у готовності допомагати окупантам. На підтвердження своїх намірів зловмисник повідомив місцезнаходження тих об'єктів у Чернівцях, які, на його думку, потрібно зруйнувати в першу чергу. Окрім того, фігурант висловив готовність перейти на бік ворога і воювати на боці Росії. Щоби довести всю серйозність власних намірів, він у прямому ефірі власноруч спалив маленький державний прапор України. Кіберфахівці СБУ під час моніторингу соціальних мереж та відеохостингів встановили особу зловмисника і затримали його. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено 3 мобільні телефони, 2 ноутбуки, планшет та флеш-накопичувачі із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ.